Як діяти при нападі терористів, аби зберегти життя? Навчання у гімназії №1 ініціювали у зв'язку з трагедією у Керченському політехнічному коледжі в анексованому Криму. Нагадаю, там 17 жовтня студент влаштував стрілянину та підірвав бомбу. 21 людина загинула, ще 50 отримали серйозні поранення. Подробиці одеських навчань далі у сюжеті. «Біжи, ховайся, бийся» – такий алгоритм дій у разі нападу озброєних людей. Учням першої гімназії пояснили на практиці, як треба поводитися, щоб зберегти життя у небезпечній ситуації. В цій ситуації потрібно діяти трьом правилам. Це перше – біги, второе – прячся, і третє, якщо вже є варіант, що ні, ти два перших правил не виконані, то тоді захищай себе і дерись. Но здесь ми показували именно два правила – біги і прячься. Почему? Потому что не может ребенок разного возраста, как говорится, действовать в этой ситуации как герой и подставлять свою жизнь. Потому что все-таки жизнь ребенка – это самое святое. Навчання з цивільної оборони проходять двічі на рік. Однак про терористичні напади на них говорять рідко. І до ситуації, коли треба діяти, не вагаючись ані хвилини, люди виявляються неготовими. Нас как-то не готовили, никогда не учили этому. И вот мое поколение выросло в понимании того, что мы должны встать и грудью прикрыть амбразуру. И мы знаем, что уже из исторических каких-то ситуаций, что в случае, если это террористы, в случае, если это не совсем здоровый человек, который пришел с оружием, в этих случаях погибает много людей. Нагадаю, 17 жовтня в анексованому Криму в Керченському політехнічному коледжі сталася жахлива трагедія. Студент влаштував стрілянину, підірвав бомбу, а після всього застрелився в бібліотеці. 21 людина загинула, ще 50 отримали поранення. Катерина Банкова, Олена Іонова, Микита Крячко, Андрій Кульба, 7 канал.